Повстанці, сьогодні сталася велика подія в нашій країні. Ми стали, як би це правильно вимовити, стали на ту стежку, де вороття немає, шлях тільки вперед, до перемоги. От зараз перед нами виступить наш побратим Микита Кашніцький. Я не хотів. Я йому даю слово. Друзі, слава Україні! Я коротко підсумую те, що сьогодні відбулося. Ми долучились до акції на підтримку політв'язнів цього режиму в Україні. Результатами цієї акції стало те, що ми запропонували створити в Україні комітет національного порятунку заради рятування цієї країни від внутрішньої окупації корупційної клептократичної влади. Днями цей комітет буде сформований. Так само ми побачили і почули багатотисячну підтримку людей, яка нам дуже потрібна в нашій боротьбі. Ми всі знаємо, що наші побратими зараз знаходяться за ґратами. Тому представники руху визволення в понеділок будуть присутніми на суді у нашого побратима Хамера, там, де не буде ані телеканалів, ані журналістів. Частина громадськості буде присутня на суді у Михайла Саакашвілі, який так само є політичним в'язнем сьогодні цієї влади. Переконались ми в тому, що нас підтримують люди. Люди побачили, що ми готові брати на себе відповідальність і готові до рішучих дій. Пролунало слово «революція», і ми всі бачили, що люди були дуже раді почути це слово від нас. Бо всіх ця влада вже достала настільки, що люди не уявляють, як можна з нею разом жити. Впевнені, що наступними днями ми зможемо знов довести Україні, що ми вміємо тримати слово і можемо брати на себе відповідальність за долю нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, Вадим Хитрич. Хочу додати Микиту в тому, що всі тут присутні, знаєте, ми одноголосно довірили своїм більшістю, довірили лідерські і представницькі повноваження Єгору Соболю, нашому побратимові, щоб не повторювати помилки, які повторювалися в 2014 році, а саме коли ніхто не зрозумів, громаді було незрозуміло, хто є лідером того повстання був. Там було три голови змій, так щоб не було такого, ми одноголосно підтримали Єгора Соболєва, повноваження від руху визволення представляти наші інтереси, і є нашим провідником. Хочу додати, що до нас долучилися, також долучаються активісти, громадськість із регіонів. На вчорашній нараді були присутні активісти і представники руху визволення з Новоград-Волинського, які залишилися там після нашого показу про корупційне збагачення президента і Медведчука на трубі. Хочу додати також, що ми брали участь вчора у поїздці до будинку Юри Луцика. Побачили, як він живе, побачили його, там подивіться, є у нас виставлені фотографії, яка в нього гарна мусорка, там одні бутилки з-під коньяка. Дійсно, він, мабуть, Юра стакан. Слава Україні! Для тих, хто нас дивиться, люди, долучайтеся, заходьте на рух визволення, сторінка Facebook, тому що провладні телеканали нас замовчують, не показують. Наше одне спілкування з вами – це через Facebook. Долучайтеся до сторінки в Фейсбуці «Рух визволення». Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора вас. Настоящою зимою, хлопці. Сьогодні такий перший день, сніг пішов. Значить, ну, політичні питання ми всі обговорили. В принципі, все зрозуміло. Тепер по нашим ділам.
ротація продовжується, старших груп, всі нюанси, які пов'язані з вашою ротацією ваших людей, повинно все проходити через штаб. І плюс зараз погодні умови такі, що, дивіться, що бачите, вже штаб, вже все, палатки немає вже. Зараз нам буде міняти, бо вже поламалися ці перемички. Сніг мокрий, важкий, подивіться в палатках, там, щоб поскидати, щоб не вийшло у вас такої сили.